Для Служби безпеки України був розроблений морський дрон нового покоління, який отримав назву на честь міста Авдіївка. Представники Служби безпеки України повідомили, що цей морський дрон оснащений власним озброєнням, яке може бути використане у різних ситуаціях. Це є наступне покоління дронів, які здатні уражати цілі за допомогою свого вбудованого озброєння та підтримувати інші, менш потужні дрони у виконанні їхніх завдань, зазначили у Службі безпеки України. Поки що в службі не розголошують, яке саме озброєння використовується у новому морському дроні. Оператори дрона лише вказали, що його завданням буде не лише виявлення морських об'єктів. Морський дрон був створений для Служби безпеки України в рамках ініціативи «United-24». Команда «United-24» разом із волонтерами, фінансовими установами та звичайними громадянами за півтори доби зібрала понад 320 мільйонів гривень, щоб побудувати ще 35 морських дронів. Морські безпілотні ударні човни «Sea Baby» – це розробка Служби безпеки України. Вони можуть нести до 850 кілограм вибухівки, розвивати швидкість до 90 кілометрів за годину та подолати відстань до 1000 кілометрів. Раніше глава Служби безпеки України Василь Малюк описав дрон «Sea Baby» як багатофункціональну платформу, яка зараз ефективно використовується. У серпні 2023 року Василь Малюк оголосив про створення унікального морського безпілотного човна «Sea Baby». Виробництво цих безпілотників здійснюється в Україні, але заводи розташовані під землею. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.